Близько 2000 гривень на місяць, а інколи навіть більше. Стільки обходяться витратні матеріали для родин, в яких діти хворіють на цукровий діабет. В Білій церкві таких наразі зареєстровано близько сотні. До їх числа належать і родини пані Али та пані Наталії. Ми робимо ін'єкції інсуліну. Ці ін'єкції 8, 10, 12 уколів на день. Уявіть собі, дитині 12 уколів на день кожного дня протягом всього її життя. На сьогоднішній день витратні матеріали, вони не дешеві. І багато родин в нашому місті не справляються. Саме з цих міркувань в минулому році жінки разом із рештою батьків, яких об'єднала спільна біда, звернулися за підтримкою до міського голови та депутатів. У 2018 році, у жовтні, ми спільними зусиллями ми зібрали підписи, ми склали таке звернення на ім'я меру про те, що ми потребуємо цієї допомоги від міста, хоча б якоїсь часткової. У відповідь на звернення батьків на 59-й сесії Білоцерківської міської ради депутати затверджують цільову програму «Цукровий діабет» на 2019 рік, в якій, зокрема, передбачалося забезпечення дітей, хворих на цукровий діабет, витратними матеріалами для приладів, постійного моніторингу глюкози в крові, інсуліновими голками та шприцами, а також більш дороговартісними матеріалами. Але від того моменту, від жовтня 2018 року, жодної допомоги, жодна родина, ніякого жодного витратного матеріалу ми не отримали. Більше того, Білоцерківське управління охорони здоров'я нещодавно висунуло нові вимоги до батьків, діти яких хворіють на цукровий діабет. Тепер, на сьогоднішній день, маємо право отримувати інсулін тільки у одній аптеці. Поставили рамки, в які числа ми можемо його отримати. Так. Не в течение місяця, а до 20-го числа поточного місяця. 23-го числа, да, поточного місяця. І це суперечить постанові номер 269 Кабінету міністрів. Окрім порушення закону, за такими діями міських чиновників батьки переконані, прихована ще й певна корупційна складова. Адже дитячий інсулін на порядок дорожчий від інсуліну для дорослих. Та й привілеї на його видачу, згідно нового наказу, матиме лише одне комунальне підприємство – аптека номер 1. Мало того, що ми не отримали того, що нам пообіцяли, так на сьогоднішній день нам ще й ставлять перешкоди на шляху нашому до отримання наших життєво важливих інсулінів. Погоджується з тим, що їм довелося йти всупереч постанови Кабінету міністрів і тим самим створювати певні незручності для батьків і новопризначена очільниця управління охорони здоров'я, за словами якої зменшення фінансування медичної галузі урядом підштовхнуло на місцевому рівні порушувати букву закону. Якщо вам держава пообіцяла 100% відшкодування, 100% відшкодування за інсуліни вона не направляє. Субвенції державної не вистачає. І ці суми лягають на міський бюджет. Ви це знаєте? Знаєте. У нас не вистачить субвенції 1 800 000. Ми писали листи на державну адміністрацію, ми писали листи для того, щоб нам збільшили субвенцію. Ви, я думаю, теж знаєте за те, що субвенції не буде. Її не буде вистачати, бо готуються до включення другого рівня медичної допомоги. У нас були колеги департаменту, сказали, тримайтесь, але грошей нема. В свою чергу, за словами пані Гадіяк, Білоцерківське управління охорони здоров'я, обмежуючи в часі виписки інсулінів та передаючи їх видачу до однієї аптеки, намагається знайти діру, в яку тривалий час витікали кошти, надані державою на відшкодування аптекам вартості препаратів. У нас документ, ось документ, який ми створюємо тут. Документ, який кожного місяця дає оплату і контролює аптеки, скільки ми їм відшкодовуємо грошей. І кожного місяця у нас йде збільшення. Скажіть мені, будь ласка, якщо в ендокринологічному центрі стоїть 1100 осіб і постійно ростуть суми, і при тому помирають люди, їх повинні були не забезпечити, а у нас суми підвищуються. Скажіть мені, будь ласка, яким чином у міської влади не стане питання контролю над цими своїми грошима і грошима держави? Тож до з'ясування всіх обставин скасовувати дію свого наказу в управлінні не збираються. При цьому попереджають, що далі батькам, у яких діти отримують імпортний інсулін, варто очікувати нових змін. Адже ухвалений напередодні Верховною Радою законопроект про зміни до закону про державні закупівлі не передбачає можливості закупівель лікарських засобів через міжнародні організації, що, ймовірно, може позбавити українців життєво необхідних ліків і вакцин.
вакцин. А от відповідаючи на питання, коли чекати обіцяного міською владою забезпечення дітей, хворих на цукровий діабет, витратними матеріалами, пані Гадіяк пояснила, що в міському бюджеті на це коштів не вистачає. Міська влада не виділяє на розходні матеріали, на гроші іменно на цю категорію, тобі ж на розходники. Тільки виділяє кошти на інсуліни. Інсулінами, я думаю, ви забезпечені 100%. Та особисто нам такі аргументи здаються досить слабкими. Адже відомо, що лише за січень-червень 2019 року план доходів загального фонду бюджету міста був перевиконаний на суму понад 48 мільйонів гривень. Та й мало не щодня ми дізнаємося про направлені мільйони на бруківку чи дорогу для заможних та впливових. То, можливо, пошукати діру, в яку витікають державні субвенції та кошти міста, варто не лише в медичних закладах, а й у більш високих кабінетах. Вікторія Касатурова, Станіслав Мелішенко. Новини телеканал «Крокус».